більше доби разом з кількома сотнями містян, які постійно змінюються і чергуються. Бо ми намагаємось вберегти власне будівлю «Квіти України» від демонтажу, зносу і перетворення на скляний торгово-офісний центр з надбудовою. Ця споруда цінна для киян і для Києва у кількох аспектах. Тут є соціальний аспект, тут є урбаністичний аспект, тут є просто естетичний аспект, є насправді певний історичний аспект. Це, по-перше, наша пам'ять, це те, що може стати частиною традиції, культури, яку мене, ну, Україна зараз не має певної культури, саме тому, що ми її просто нищимо. Нищимо те, що ми зробили 20 років тому, навіть якщо воно унікальне, класне, і якщо воно всім подобається. Це споруда, яка представляє з одного боку радянську епоху, з іншого боку, це, можливо, найкращий випадок радянської архітектури, це київський модернізм. Це авторська споруда архітектора Левчука. Вона була побудована у 85-му році як експериментальна оранжерея і магазин. Вона вбудована в цю вулицю так, щоб не заважати людям, не нависати над ними. Вона відступає всередину вулиці, щоб дати трохи більше простору. Вона спроєктована так, щоб в ній можна було вирощувати квіти на галереях, які знаходяться прямо над нами. Ну і вона просто насправді кльово виглядає. 30 років її обвивав виноград, який було зрізано забудовником просто без попередження, начебто з бажанням пересадити цей виноград, але це було зроблено у плюс 35-градусну спеку, і насправді ми не віримо, що виноград вижив. Все, що залишилось на будівлі, це просто зів'яле листя. І вчора забудовник спробував у нас на очах просто демонтувати жахливим чином, розбивши сам атріум будівлі, якому ми хочемо надати охоронний статус.